Здравствуйте. Доброго дня. Ви звідки? Я з міста Трускавець. Живуть же люди постійно на Трускавці з водичкою. Обично сапожник без сапог. А що за номер? Номер баланс на проволоки. Добре, давайте ми побачимо, на що ви здатна, а потім поговоримо, покоментуємо. Супер. Щоб хоча б встояти на оцій от модусці. Ні, вона гарна. І так все легко робить. Фантастика. Вообще безбашенный человек. Подивіться, що вона робить. Стану. Серденько моє, тобі аплодує Україна!